у наш час правда, любов і милосердя під ударом ненависті та злоби, як і 2000 років тому. Але віра, надія і любов не згасають у наших серцях ніколи. Бо шлях випробувань і страждань – це шлях до воскресіння, до перемоги світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Дуже, дуже. Коли б ми не святкували Великдень, сьогодні він настає у наших серцях. Христос воскрес! Воістину воскрес!